Привіт, друзі! На цьому відео я вам продемонструю гімнастику для очей, для того, щоб ви могли ефективно відновлюватися після важкого робочого дня за комп'ютером, для того, щоб зір у вас був хорошим, щоб ви не втрачали чіткість життя. Звичайно, це є вправи, і на кожному відео фактично я розказую, що кожен елемент, кожна вправа, якою вона б не була простою, може мати протипоказання. Так само і з гімнастикою для очей. Наприклад, відчарування сітківки, підвищений внутрішньоочний тиск, глаукома і ще ряд інших речей – це є протипоказання до таких вправ, тому, звичайно, я рекомендую використовувати ці вправи після консультації з вашим лікуючим лікарем. Якщо все окей, наступне, що ми будемо робити? Можемо сісти і сісти саме зручно. Рівна спина, можна підсісти на підвищення. Якщо спину важко тримати рівною, можна сидіти на стільці. Очі. Що ми спочатку будемо робити? Перший елемент, нам потрібно стискати ось таким чином повіки сильно і ось таким чином відкривати очі широко. Стискаємо, відкриваємо, стискаємо, відкриваємо. Достатньо сильно, стискаємо, відкриваємо, стискаємо, відкриваємо. 8-16 раз. Ось таку процедуру, перший елемент ми виконуємо. Наступний елемент – основа долонь. Легенько згори повіки у нас закриті. Ми вниз легенько їх якби дотягуємо і натискаємо дуже легенько на очні яблука. Дуже легенько і комфортно. Звичайно, у вас не має бути контактних лінз. Той момент, коли ми виконуємо вправи. І деякий час потримали. Потримали 10-15 секунд. Після цього відпустили. Ось таким чином відновили зір. Наступний елемент, який нам потрібно зробити, це рухи очними яблуками вгору-вниз. Що ми зараз робимо? Максимально вгору піднімаємо, при тому зір такий розфокусований, ми ніби не в одну точку дивимося, а ось таким чином паралельно. І вниз так само паралельно. Так само ось такі рухи виконуємо 8-16 раз. Вгору-вниз, вгору-вниз. Після цього виконуємо вправо-вліво, аналогічні рухи, розфокусовані рухи. Вправо-вліво, вправо-вліво. Вісім-шістнадцять раз. Наступний елемент по діагоналі. Вгору. Вниз. В інша сторона по діагоналі. Супер. І третій. Відповідно, вгору, вниз, вліво, вправо по діагоналі. У нас ще четвертий елемент, не третій. Круговий ось такий рух по периферії зору. Ми рухаємося максимально по крайній точці, не опускаючи, немає в нас мертвих зон. І ось таким круговим рухом в одну сторону 8-16 раз. І в іншу сторону 8-16 раз. Супер! Наступна йогічна техніка, спеціально адаптована для вас, для доступності в будь-якому місці, варіант тратаки. Поки що ми виконуємо ось такий варіант, палець ставимо перед собою. Приблизно, якщо ми ось так от розтягнемо максимально великий палець і мізинець, так, ось така відстань від носа має бути. Приблизно на такій відстані ми кладемо вказівний палець і фокусуємося. М'язи хрусталика зміцнюємо, фокусуємося на кінчику пальця, чітко, стіна, кінчик пальця, стіна. Тобто ближній фокус, дальній фокус, ближній фокус, дальній фокус.
Так, хрусталик також має м'язи, і це все має працювати, як і все в тілі. Те, що не працює, воно атрофується, починає бути нефункціональне, як нам би хотілося. Хороша новина, ми знаємо інструменти, як ту чи іншу частину тіла прокачувати, зміцнювати, і, власне, те, що ми зараз робимо. Також 8-16 раз ближній фокус дальній. Після цього ми вибираємо якусь точку, остання вправа. Також варіант тратаки. Перед собою ми можемо щось поставити, можемо також палець, наприклад, використовувати. Точку на підлозі, десь метр 50-100 сантиметрів від себе, якщо на підлозі. Можна вибрати точку, або поставити якусь точку, або поставити палець перед собою. І стараємося максимально розширити ось таким чином очі, максимально-максимально, дивитися в оцю точку і терпіти до того моменту, коли очі почнуть пекти. Тобто ми стараємося не кліпати до кінця, ну наскільки це можливо. Ми дивимося в точку і не кліпаємо. Коли очі починають сильно-сильно пекти, вже невиносимо терпіти, ми тоді починаємо ось так от швидко кліпати. Покліпали, сльозові канали наших очей активуємо. І знову широкий такий погляд на кінчик пальця, допоки очі починають пекти, сильно-сильно-сильно. Після цього, як на початку, легенько основою долонь притискаємо очі чуть-чуть, очні яблука. Можна легенько такі кругові рухи додати, ніжні, в одну сторону, в іншу. Після відкрити, і ви відчуєте різницю. Так, це дуже класна профілактична вправа, яку можна виконувати під час робочого дня, робити таку паузу невелику, там 3-9 хвилин, залежно скільки повторень ви зробите, і очі будуть відновлюватися, і це дуже класно, це збереже вам зір і чіткість життя. Практикуйте, будьте здоровими і натхненними. До скорого!